Привіт, друзі! З вами знову Коха. І сьогодні я буду продовжувати проходити Вампір. Всіх ласкаво прошу на мій канал і приємного перегляду. Так, одразу питання. Стрім висить? Или стрім не висить? Привіт, компошер, ласкаво прошу на мій канал і приємного перегляду. У мене щось висить стрім на телефоні. Так, не розумію, в чому справа. У вас не висить? Нічого не висить, да? Дякую за підсказочку. Значить, це в мене щось або з Ютубом, або з телефоном. Бо на телефоні щось воно підвисло. Ну ладно, тоді, ну чат я бачу, все працює. Тоді буду продовжувати. Ага, все йде, в принципі, я не знаю. Значить, щось на телефоні підвисло. Вибачаюсь, просто я думав, це взагалі скрізь так. Так, ну перезапустив, в принципі, все добре. Так, де ми там позавчора тут це залишились, затримались, чи як сказати. Давайте буду згадувати. Ага, все, це я відмовився перетворювати того дідугана. І мені треба йти... Ага, я намагався зайти сюди. Не намагався, а планував. А потім піти уже по завданню. Давайте збігаю. Нічого собі, дякую. Я ж це не очікував. Дякую за донатик. Ще трішечки. І на сталкер зберу. Так, без повідомлення, да, я так розумію, тому що не побачив ніякого повідомлення. Дуже вдячний. Повідомлення було. Блін, ну воно ж цей... тільки через моно треба дивитись. А так чомусь немає в них налаштування такого, щоб було... Мені повідомлення прийшло, щоб я отримав кешбек. Блін, не знаю, коли вони вже додумаються зробити, щоб були ці... Щоб висвічувало. Ага, повідомлення було ще трішки на сталкера. Дякую, Сань.
Дякую. Бо бачиш, воно висвітило мені на телефоні, що мені задонатили, а не написало, що там за повідомлення було. Ой, кудись я забрів. Ага, я згадав, де це я забрів. Дякую, дякую, Саш. Нарешті ти розгрібся, бо давненько тебе не було. Так, давайте подивлюся. Ну, я наче вірно, да, йду. Наче вірно. Тут дуже легко заблукати. Ого, 32 рівня, нічого собі. Піду сюди. Так. Ну, цих забив, в принципі. Вест-Енд. До речі, ми прийшли додому. А я думаю, що це такі звуки, а це Дворецький натирає цей скло. Так, нові діалоги не з'явилися, але ми можемо повернути батьківські часи. Avery, I finally deciphered my father's puzzle. Among other things, I found his watch. I'd really like you to have it. I can't accept this gift, sir. Yes, you can, Avery. You deserve it. I thank you, sir. I'll keep it until the day I die. Так, подарував часи батькові. Goodbye, Avery. Чи, ой, батьківські. Отак от. Правильніше сказати. But please return as soon as possible. А ми не можемо пройти. Жесть. Там невидима стіна була. Так, що я сюди взагалі зайшов? Ліки створити не потрібно. Состояние району. Зараз, хвилинку. Так, все ж таки не вистачає. У мене два куска алюмінія, щоб повністю вже покращити зброю. На жаль. Так, состояние району. Де це ти, по-перше, побачив? Коротше, якщо...
Коли я входжу, ага, по вулиці. Ну диви, коротше, є 4 райони. Ось вони на мапі. Ну, тобто вони так візуально. Ну, їх плюс-мінус можна розділити. Оце верхній район один. Тут ось іще один район. Ще один отак от район. І ось іще район. Потім ось вони поділені на 4 райони. В кожному районі є люди, наприклад. І от ці в мене люди всі зараз здорові. Ото, мабуть, і є состояння району. Тут наче теж здорові, але тут уже пару мертвих. Тут теж мертві. А ось була хвора, але я її вилікував. Ну і це, мабуть, состояння здоров'я, це і є состояння району. Хоча, бачиш, деякі тут от 100%, тут важке. Оце, мабуть, воно і є. І зараз я буду прокачуватись. Це, типа, він лягає відпочивати. І стан здоров'я може там мінятись, і стан району, в принципі. Ну, це я так думаю. Так, давайте, що я тут? Оце максимум прокачав. Витривалість. Давайте я здоров'я докачаю. Все, викачав повністю здоров'я. Давайте ще. Блін, а тут 4000 потрібно для ярості. У мене не вистачає досвіду. Так, давайте урон в бою. Немає, не вистачає у мене досвіду. І тут також не вистачає. Ладно, в принципі, я думаю. Так, і от наступна ніч. І мені показує деякі приколи. Убит Алозій Доусон. Ужасна новость для Лондона. Це той чувак, старик, якого ми не захотіли превращати в вампіра минулого стріму. І це ось, в принципі, його знайшли і написали в газеті. Алозій Доусон, глава промышленной империи, был убит прошлой ночью около 4 часов утра. Сегодня утром одна из горничных обнаружила его тело в кровати в луже крови и сразу вызвала полицию. На данный момент представители правопорядка допрашивают 10 слуг, но преступник все еще неизвестен. Уроженец Сити, мистер Доусон, был финансовым покровителем Лондона и истовым католиком. Все знали его как прекрасного бизнесмена, работодателя, отца и брата. Но для друзей, в число которых входил и я, он был еще и гением. Он опередил свое время. Он хотел очистить столицу от преступности. Он знал, как защитить наших родных и близких от произвола. Он состоятельный и влиятельный человек. Стремился служить народу. Мистер Доусон собирался превратить Сити в крепость, где достойные смогут жить в мире. К несчастью, завистники не позволили ему выполнить в жизнь свои грандиозные планы. По мистеру Доусону будет скорбить его дочь и многие почитатели СЛА. Що таке СЛА, я не знаю. Так, ну і ось мені показує. Тепер вони внезапно всі почали хворіти, йо-моє. Ніч пройшла і вони похворіли. Ну тут також декілька людей похворіло. О, а тут, в принципі, цей район нормально. І тут захворів один. Та що ти будеш робити? Коротше, тепер мені треба ліків наробити. Простуда 1. Так, 3 переутомлення і 1 головна біль. 4.
5, 6, 7, 8. Капець, 8 надо в пляшечок від перевтоми. Так. Зробив. Від перевтоми, да? Далі у нас що? Простуда. Раз. Два простуда і виходить штуки 2 від головної болі, да? Хай отак, скільки, десь стільки приблизно буде. Давайте одразу матір полікуємо. Де вона тут? Ага, ось вона. Hello again, Mother. Jonathan, back already. Good, good. I was just about to go outside to find you. You shouldn't stay Зрозумів, away for все ж, so long. зрозумів. Ну, це міняється день і район міняється. Я, до речі, ніколи не звертав увагу, коли приходиш через цей. Зрозумів, все ж. Tell me, Mother, how are you? All alone in this big house with only Avery to take care of you. I'm sad most of the time. Sad that you have left me here alone. Sad that you don't tell me when you come or go. I'm so sorry, Mother. It wasn't supposed to be like this. I was coming home. I was home. London, the Thames, and then it happened. What happened, Johnny? I lost my way. Somewhere between the boat and the house, my life changed completely. You should have told me, Johnny. I would have understood. You always were a secretive little boy. Так, поспілкувались трішечки з мамою. Ага, ще діалог з'явився. Do you think Avery is right? Do you think I should take better care of you? I don't blame you, but you abandoned me, son. A mother should not survive her children. It's unbearable to know you're not here anymore. I know I have failed you since I returned. I even watched you bury Mary from a distance. From now on, I will protect you. You have my word. You don't have to apologize to me, Johnny. Do you think I did not notice how much you have changed? Have I changed that much, Mother? Am I still your son? You are still, and you'll always be. Despite your pale skin, your bloody eyes and that echoing sadness in your voice. Коротше, ну, типа, розумієш, що я You need вампір, medical да? attention, Mother. Oh, I think you should take this. You'll feel better. I'm not sure I'll ever feel better, but thank you, my son. Goodbye, Mother. Try to rest now. Goodbye, son. Please come back soon. Так, її полікував. Хто в нас тут іще на цьому районі? Кого полікувати? Так, двох близнюків. Так, а де цей мужичок, я не знаю. Де знаходиться. Так, близнюки десь тут знаходяться.
А я ж кажу, я на цей напис взагалі не звертав уваги. Ого, який здоровий. Натиснув хрестик, типа, щоб його укусити, а воно, мабуть, не спрацювало. Я стою і чекаю, поки він його укусе. Так, десь тут повинні бути ще тим, кому потрібно лікування. Так, їй не потрібно. А от мужичку цьому потрібно. Good evening, Dr. Reed. A great night, what? Have you any news on Aloysius Dawson? I will never see him again in my shop, it seems. I did not realize how much his health had deteriorated. In the end, not even money can protect you from death. Do you need medical? You would... Don't worry. I can't... Так, я проклацую, в принципі, я його полікував, досвід за нього отримав. Проклацую, щоб постійно одне і те ж саме не читати. Have you noticed anything suspicious? Good evening, old chap. I won't. Так, ну тут уже... о, новий цей... новий діалог. Ну да, обидва стоїмо, чекаємо. Думаю, хто ж перший, да? Чи він дасть мені його укусити, чи він чекає, чи укушує, чи ні, да? You have discovered about vampires, Clarence. They've always been here. And if you search for long enough, you realize others know about these devils too. I'm not alone. Have you shared your research with anybody else? No. But I've published my leaflets all across the city, hoping that someday someone will realize I'm printing the truth. What do you mean you're not alone? Who have you met? The Guard of Prewin, the Brotherhood of St. Paul's Stole, Ichabod Throgmorton. Those names always pop up when you dig deep enough. Have you spoken with any of them? No. With the quarantine, it's almost impossible to leave the West End. But as a doctor, maybe you could, Johnny. Are you asking me to help you prove the existence of vampires, Clarence? Yes, Johnny. Please, gather all the information you can find about vampires and bring it to me. You're the only friend I have left. I need you. Він просить, щоб я йому знайшов докази про вампірів, а перед ним стоїть вампір, блін. Це живий доказ. Have you any news about Aloysius Dawson? He was aware of many things, many secrets. It's obvious a vampire assassin must have got to him. He knew too much. Так, давайте полікую. What can I say? I haven't lost. I hope we... You need some rest, Clarence. You should try to sleep. Так, і в нього взяв завдання знайти докази про вампірів. Ну, з допоміжних залишилось тільки це. Віднести Мейсону записки, але я не можу їх знайти. І оце ось тільки що взяв допоміжне. Так, давайте кого я тут ще не вилікував. Ага, його якраз дружину. Цього чувака.
Так, але я не пам'ятаю, де її будинок. Здається, ось тут. Уберу ту метку, що до цього ставив. Hello, Venus. Hello, Jonathan. Please, come in. At least you survived the Great War. I feared the war. What do you need from me, Jonathan? О, нові діалоги з'явилися. Tell me about Clarence's obsession with vampires. It drives me so crazy it makes my stomach hurt. I was so relieved to have him back. But I quickly realized he'd lost his mind in France. I understand your irritation, Venus. But you have to accept the trauma Clarence endured on the battlefield. The question is simple, Jonathan. Is my husband mad? Yes or no? Do vampires exist? Or is Clarence a lunatic? So you don't believe Clarence? If poor Mary, bless her soul, had tried to convince you of the existence of bloody vampires, would you have believed her? Seriously? The important question is, what do you really think of your husband? I'm tough, Jonathan. He should have told me the horrors he witnessed, however appalling it was, instead of inventing a fantasy about blood-drinking monsters. What do you think about Clarence squandering his fortune on his obsession? Soon we'll be poor and forced to sell the house. Where will we go? In which filthy, infected part of town will we end up? I'm so afraid. Have you any recent news of Aloysius Dawson? It's not such a bad thing for rich people to remember that money can't protect them from disease and death. Так, все, поспілкувався. It would appear that... Тепер And I'm полікую. happy to give it to you. Thank you. Goodbye for now. Так, і можна йти. Тільки вихід треба знайти. Мені теж вони, чесно кажучи, ці діалоги вже трішечки і піднадоїли. І да, і динаміку вбивають, як ти кажеш. Так, треба... Треба цей. Тут якісь важливі події видно. Так, треба знайти цих остальних і вилікувати їх. Так, десь тут це магазин є у нас. Давайте сюди десь поставлю кнопочку. Чи кнопочку цю вказівку, точечку. Тепер я побачив, що состояние району тяжелое. Ну да, от написано, состояние району тяжелое. Це, тобто здоров'я громадян. Оце і показувало, що стан важкий. Хоча отут один тільки нещодавно захворів, а все одно стан важкий. Незрозуміло, чому так. Ну я ж не думаю, що 4 вмерлих якось впливають на стан здоров'я. Ти, блін.
Витрималість це закінчилася. Good evening, sir. Good evening, Miss Price. You know you can call me Carolyn, my dear doctor. What is your opinion of Aloysius Dawson? He was a lonely man who died a lonely death in his big mansion. Life has no meaning without love and family. Do you need my medical attention? Oh, yeah. I'm just... Goodbye for now, Miss Price. Так, міс Прайс полікував. Цього не треба лікувати. І тут десь два близнюки, здається, були. Ага, ось вони. Їх треба лікувати. Good evening, Mr. Baker. Why do I always have feelings of deja vu when I talk to you? Have you any recent news of Aloysius Dawson? I've heard he's dead. I hope he found his twin brother, wherever they are now. You knew Aloysius's twin brother? Yes. I think we were even together in the Gemini Club for a time. A somewhat secret society that only accepts twins as members. Нічого себе прикольного клубу близнюків. Heracles, tell me why your brother disagrees with your presence here. Agamemnon is naive sometimes. Although don't consider him a fool, sir. He is often more lucid than me. At least you both have the same difficulty explaining what you're doing, and for what reason. But is that not a common problem for all mortals? What can you tell me about your brother? If you are searching for a pleasant chat, you should speak with him instead of wasting your time with me. He's always been the more gentle of us. That's it? That's all you can tell me about him? For the time being, true kindness is the most valuable quality, my good sir. Do you need my medical... I'm I don't want... says the... Goodbye, Mr. Baker. Hello again, Dr. Reed. Have you any recent news of Aloysius Dawson? I try not to listen to gossip or rumors. Unlike my brother, I am only interested in facts. Do you need my medical attention, sir? Indeed. You have no... Sounds... Goodbye. Так, все полікував, поспілкувався, один залишився, але де його шукати, це я, звісно, не знаю. Ой, де я його бачив? Якщо взагалі десь бачив. Цікаво, що тут ще за чувак там схований.
Ух ти, я, до речі, сюди не заходив. Так, преступное уничтожение знаний. Вампиры опасны, смертельно опасны. Иногда они жестоки. Это факт, с которым я не буду спорить. Именно поэтому мы должны понять, кто они, и достичь с ними взаимопонимания. Вы помните, как в 1548 году один из нас, наконец, разыскал Иосифа Фливия в Испании и побеседовал с ним? Вы помните, как каждое из тщательно подобранных слов вампиры восхищало нас? Слово вампира, выбачаюсь. Как его речь назвали окном в прошлое, о котором у нас осталось лишь обрывочное представление. Так вот, Иосиф Флавия больше нет. Иосифа. Насколько несколько недель назад его убили охотники Ватикана. С ним исчезла сокровищница знаний об истоках нашей цивилизации. Это, возможно, столь же чудовищное преступление, как и убийство невинного человека вампиром. Именно поэтому действия стражей Привена столь же преступны, сколь и бессмысленны. Каждый раз, когда они выслеживают одного из древних вампиров Англии, они, вместо того, чтобы обращаться с ним осторожно и уважительно, уничтожают то общее, что связывает нас с бессмертными. Они лишают нас возможностей. Великая охота – преступление, потому что охотники бездумно уничтожают слова и мысли, утоляя жажду из источника знаний. Ашер Толтри, глава Братства Святого Павла. Так, це... Ага, це отут ми якусь записочку знайшли. Багато ще, звісно, треба знайти. Jonathan Reed. At last we meet. The cards warned me you would visit tonight. I beg your pardon, sir. Do I know you? Of course you do. Our mutual friend, Dr. Swansea, can't speak highly enough of you. My name is Usher. Usher Talltree. You are the leader of the Brotherhood, are you not? Primate of the Brotherhood of St. Paul's Stole, to be precise. I'm really glad we met tonight. I love it when the cards tell me a truth. The cards told you to expect me. Yes, they tell me everything. They told me that you struggle hard not to take too many lives. Have you any news concerning Aloysius Dawson? What was his last thought, I wonder? Can you read the cards for me? Are you sure you want to know what they will reveal? Yes, I am. It will cost you 150 shillings. Не хочу я гадати. Perhaps later. What can you tell me about the neighborhood? I really don't know. I don't often go outside. And when I do, it's usually to quite distant destinations. So you see nothing in the stars for me? You're a poor fortune teller then. Oh, I can tell you many things, but they will only concern you, not the city. For example, I know that you offered your sister the final rest she asked for. Do the cards speak of my Mary? No. It's the burning aura of guilt that precedes you everywhere you go. Read my fortune then. You have been chosen, Jonathan. I see on you the mark of a strong being, so powerful it needn't even reveal its strength. Tell me about yourself. What do you do here, besides turning cards in the middle of the night? I'm for most a charlatan. For a few, I'm a vampire. And for you, I'm the primate of St. Paul's Stole. Some believe you to be a vampire. Who? Guard of Priwen, who else? For a time, they sent spies to observe my activities.
and they even broke into my home to gather proof. Did they steal anything from you? A personal notebook they quickly took to their headquarters. All they had to do is to look at me. I'm aging. What better and definite proof that I'm not an immortal? Do you want your notebook back? If you ever find it, I'd be glad to have it back, of course. I do ask one thing, though. Do not read it, Jonathan. Some secrets are not meant to be revealed, even to immortals. For how long have you been a primate? It was 15 years last year. What do you make of Dr. Swansea? Edgar is a brilliant and dedicated man. A man of his time, sometimes a little muddled, but always looking for new paths and new concepts. How do you measure the amount of blood on my hands? I told you. The cards always tell the truth. Well, most of the time. Is it possible to tell me my future? A vampire's fate is much more delicate to read, Doctor. But I can try. I would rather not know. How did you learn about Mary? And spare me the hocus-pocus parlor tricks. The truth, now! Swansea told me. Don't look at me like that. His task is to observe and gather information about vampires. He had to tell me about Mary. Mary did not deserve her fate. She had already suffered enough during her life. And yet the pain and the suffering went on after her death. Suffering is part of the immortal condition. Some prefer to lose their minds rather than face the simple truth. Pain will never stop. May I ask you about the Brotherhood? Of course. But I must warn you that there are some subjects we consider taboo, in spite of our fondness and acceptance of your kind. I know there is no love lost between the Guard of Priwen and the Brotherhood. What caused this rift? It was 1801. The Brotherhood was stronger then, a strength that made them hungry for ever greater power. An argument divided them, and the wound never healed. What was the nature of the disagreement? The problem was that both sides considered themselves the legitimate heirs of the original Brotherhood. We divide up the books, the relics, not always fairly or with consideration. Почнеться двіж. Ага, і прийду до других діалогів, і знову будуть діалоги. Ото і весь двіж буде. Who founded the Brotherhood? That's precisely the kind of question I cannot answer. It is delicate, and may reveal some of our secret traditions. So you're not just a club of academics and scholars? Once upon a time, very long ago, the Brotherhood did more than simply study the vampires. They took actions to eliminate the more ferocious and corrupted. How do you measure I told Is it All right. Let me hear it. The walls of your prison have already been raised, Jonathan. But you will freely accept to be locked inside, full of hope for a better day. Goodbye, sir. Until we meet again. I rarely wander, yet it amuses me to converse with your kind. Cards never lie. They're never easy to read. It's locked. Так, коротше, поспілкувалися, але він нам не потрібен був. Так, не те. Ось це. Але відкрили, виходить, його, він у нас був невідомий. Нам треба знайти цього, щоб його вилікувати, блін. Все заради досвіду.
Ну да, навіщо він нам... Це з нього толку ніякого. Ну, трішечки дізналися сюжету, лору, скажімо так, гри. Нам потрібен інший, але де його знайти, оце я не знаю. Де його знайти, щоб його полікувати. Я виходить, що з ним уже зустрічався десь, раз воно... А, може он проде якийсь чувак. Сподіваюсь, ні, це не той. Блін. Це я навколо храму обійшов, виходить. Так, ну добре, а що там по завданню? Завдання я вибрав ось це. Куди воно нас веде? Це оберу. А нікуди не веде. Тобто я повинен знайти десь якусь записку. І все, коротше. Оце, блін, звісно, дурні завдання. Це друге вже таке завдання. Найти статтю отроба звіря плодовіта. Тобто, бачите, я ті 5 статей випадково знайшов, а одну не можу знайти. Тобто, якщо теж треба випадково знайти. Давайте оце завдання. О, ну це завдання хоч є на мапі цей. Показує, куди нам іти. А тут же ж такого ніде немає в цьому завданні. Добре, давайте вибираю це. Піду по завданню, я не знаю, знайду я того чувака чи ні. Щоб його полікувати. Так, це підвал якийсь. Ладно, давайте по допоміжному завданню збігаю. Так, це я прийшов в Whitechapel. Тут теж можна людей полікувати, до речі. Так, ця не хворіє. When science failed you, this elixir will give you faith again. Good evening, Benjamin. How are conditions in Whitechapel these days? I hear gunshots every night. It's just... You Так, don't seem нічого в well. нього цікавого немає. I can try. A Все gun, полікував. alcohol. Можна йти далі. Так, цей не хворий. І ці не хворі. А хто тут з них хворий ще? Ага, священник.
І ці знаходяться в другому місці. All the good boys join the army in Lascavo. Don't be afraid. Fancy pie. You never... Do you need help? To be on. I don't... Really? Goodbye for now, Mr. Lewis. You again? Can I offer you? Keep you... There is a thin... All right. Goodbye, Mr. Peterson. Так, давайте я ще... Ага, священник залишився. Good. Tell me the reason why you despise Joseph Larrabee so much, Tobias. A faithless shepherd is the worst criminal, for he leads his flock to the abyss by disregarding the right path. God smote this man, for he doubted. I only met him briefly, but he seemed a dedicated man who tried to provide guidance. Do you not believe in punishment, my son? I am not talking about the law of men. I am talking about judgment from heaven. I believe in the logical and factual organization of everything in the universe. God, if he exists, is just a principle waiting to be discovered. Armageddon is upon us, Dr. Reed. The final battle where every soul will be weighed. I'm afraid yours will burn for a long time. Tobias Whitaker, confess why you burnt those people alive. I have done what no one was ready to do. I will smite the flesh of the unclean to protect the righteous. You are just another heartless murderer, exploiting the epidemic to kill with impunity. No! No. The only way to contain the spread is to strike at the source itself, the proliferating sick. You're not the savior of London. You're just a glorified sadist. I take no pleasure in this awful cleansing, Dr. Reed. I am only driven by the thousands of innocents I save each night. Why did you send Samuel to the cemetery, Tobias? What did you see there? I sent him on a vision. A dream of a dreadful and laughing queen covered with blood, sleeping with the dead and feeding on the fear of the dying. A laughing queen dressed in blood. Tell me more. This epidemic is her feast, the announcement of her return. Against her, science is no more than a child's toy. But who is she? She is the mother of harlots and abomination of the earth. She is Babylon, drunk on the blood of the saints. Why did you send Samuel to the cemetery, Tobias? What did you see there? I sent him on a vision. You sent a man to die because of a stupid vision. I have heard enough of your nonsense. Goodbye. Good evening, Mr. It's Don't you fear? fate. No doubt you're... Let I have heard enough for tonight. Goodbye. Так, а в цьому районі, здається, всіх полікував. Так, всі вилікувані. Тут всі, тут один залишився і тут один залишився. Добре, тоді піду по завданню. Де вона тут? Десь недалеко. Так, Саш, я з тобою згоден, достатньо цікаво, але
Ну, якби була озвучка, було б, мабуть, ну, не так нудно, як коли читаєш сам. Озвучкою б тобі б розповідали, що вони там, ну, про що вони спілкуються. І це б, мені здається, не так було б нудно. З приводу екшону, ну, да, екшон, звісно, завжди прикольно, коли в тебе геймплей, а не якісь діалоги. Так. Іде найти записную книжку, которую стражи Привіна украли у Ашера Толтрі. Ага, можливо, треба обійти. І тут десь, можливо, буде якийсь будинок, я думаю, в який можна зайти. I cannot enter. Тут двері зачинені. Давайте спробую обійти, якщо тут є прохід. Ні, тут проходу немає. Хоча можна через низ там пройти. Хоча не факт, що воно буде в будинку. Тобто воно може бути в якомусь смітнику або ще десь. Це така саж-гра, я не знаю. Це, не знаю, стиль, не стиль, ну вона взагалі вважається як РПГ. Я так думаю, що це, ну... Так, і тут, я не знаю. І тут більше дійсно треба спілкуватися, а не битися. Так. Можливо, я і не знайду зараз цей щоденник. Так, а де його шукати? Оце вже питання. Щось я обійшов навколо. Може в цей театр треба зайти? Зачинені двері. Ну, не думаю, що, звісно, воно в театрі буде. Так, я, здається, пробіг поворот. It's locked. I cannot enter. Ага, все, в театр вже нельзя. Тобто ми по сюжету там були в театрі, а тепер я туди не потраплю. Коротше, я не знаю, де шукати той щоденник.
Давайте я тоді вже піду по сюжету, раз така фігня, тому що, ну... Де тут ще можна знайти? Без поняття. Тільки зараз зайдемо до леді Ешбері. Дуже погано, що цього знаку оклика, наприклад, немає на мінімапі, щоб я біг. Приходиться крапку ставити, вказівку, щоб сюди прибігти. Що, на портрет домалювала? Ні, який був, такий залишився. Привіт, Дмитро. Ласкаво, прошу на мій канал і приємного перегляду. It is also good to see you in these darkened hours. Is all well, my dear? Indeed, we stand upon the precipice. Has the news reached you of Edgar Swansea? No. I returned home but moments ago. What of him? Your friend, the well-informed old Bridget, tells me the Guard of Priwen has assaulted Pembroke. I fear Edgar tops their bloody list. Bridget? She is such a tragic figure. And yet, I sense deep inside, she has a delicate, fragile soul. I had the impression you despised skulls, and now you find them delicate? You have persuaded me, Jonathan. It has been a very long time indeed since anyone has changed my opinion of anything of note. I was concerned for your safety. McCullum draws too close to you for my comfort. Fear not. I've evaded the hunters for many a year, and I intend to stay far from their gases, flames, and spikes. Now, speak to me of Dawson. Aloysius Dawson is no more. I took care of him. I imagine the Lord Redgrave with spitting teeth. Ascalon has defrocked me and threatens to hound me from the city. This was, no doubt, inevitable. You did what you thought was right at the time. One can ask no more. The important task now at hand is to help poor Edgar. Now I am assured of your safety. That is precisely my intention. Good. Now go, my dear, and return with good news with the greatest haste. Так, з леді Ешбері поспілкувалися, знак оклику зник. В принципі, можна йти по сюжету, тому що, ну, я не знаю, де... Хіба що прийти полікувати тут? Здається, у нас хтось хворий. Давайте подивлюсь. Блін, а я, до речі, йому завдання виконував. А де він? Я не можу його знайти. Це капець просто. Чому нельзя натиснути на нього і поставити, типа... Щоб... Ну, коротше, щоб його знайшло. Це дуже незручно. Не думаю, Дмитро, що щось цікаве покажуть, чесно кажучи. Я взагалі останнім часом ці презентації навіть не... Та я взагалі їх ніколи не дивився.
ці презентації, але в новинах, я думаю, там розкажуть, що до чого. Ладно, пішов я по сюжету, бо щось мені навіть не хочеться бігати їх лікувати. Я досвіду то трішечки отримав з тих, кого лікував. Як завжди, щось покажуть Індіану Джонс. Якийсь трейлер новий, я думаю. Можливо, щось по Сталкеру. Що там іще можуть показати такого цікавого? Можливо, деякі деталі по Думу будуть. Старфілд нове доповнення. Який? Блін, в мене цей витривалість закінчилась, думаю, чи він стоїть. Коротше, Дмитро, що покажуть, то й покажуть. What is this trap? Watch out! The vampire hunters here. Too fucking far! I have to stop it! Die, Fanny! І оце він звуки іздає. Зрозумів. Ну, мене не цікавить, якщо що. Вже казав, мабуть. Dragon Quest. Так, ага, на другий поверх треба. А то я біг, дивлюся, мітка розвернулася. Those bastards. What have they done to Edgar? Looks like he's wounded. I better follow the blood. Так, поранили Едгара. Треба його шукати по слідам крові. О, тут раніше двері зачинені були. Взагалі на цей поверх. Навіть дві двері відчинили. Скільки там часу? Та ще час є, в принципі. Не знаю, може цей пройду її за сьогодні. Хто знає, скільки там іще по сюжету. Ну, якщо не пройду, то завтра вже, я думаю, останній буде стрім. Ну, це я так думаю, а там воно ж піде, як завжди, по-іншому. Опа, дивіться, яка територія, якраз тут буде зараз бійка. Ultraviolet curtains and orichalcum powder. Dr. Swansea's always been a resourceful bastard. I bet he never told you he had this installed in case of a vampire attack. Says a lot about how much he trusts you. What have you done with Edgar? Don't worry. We don't kill.
humans. Even if your friend is deserving of a little punishment for what. What are you talking about? We know everything. Swansea and you created this bloody epidemic. You aim to unleash another disaster just like William Marshall did. No, I'm trying to put an end to it, just like you are. You're its progeny, aren't you? Where is the monster hiding? It's still in England, isn't it? I have no idea what you're talking about. Jeffrey, please listen to me. No tricks. That shit won't work on me. We've found proof in the theater. Doris Fletcher was your first experiment. Now where is Marshall? Speak! So much for modern technology. Time for the tried and true. Do you know what this is, Beast? This is a drop of King Arthur's blood. The blood of a true defender of Britain. Stronger than your evil powers. This is ridiculous. We're losing precious time. True enough. Soon I'll bring your head before your coward of a father. I know! It hurts, doesn't it? Опана, блін, а там де світло? Туди ж нельзя мені заходити, да, я так розумію? Show some style. Fight. Freewind prevails! I'll pin you down! The blood of a true defender of this land will protect you. Ну такий якийсь, мені здається, неважкий противник. Come on! Єдине, що цей на світло не потрапляти треба. Ого, ого, щось тут багато світла. Freewind prevails! I'll pin you down! True light will cleanse you! Ох ти, блін. Навіть ніде сховатися, все більше і більше. Світла. Оце, звісно, капець. Оце під кінець може добряче мене так от це світло.
Close your eyes. This is gonna hurt. Ай-яй-яй-яй. Підпалюють. Горить пукан. If you're so innocent. Ну, скажімо так, легше навіть, чим та в театрі жіночка. You can't accept the fact we're not enemies, can you? We always have been, and we always will be. Of all the evils that threaten mankind, your kind are the worst. Так, давайте повідповідаю. Тут, що тут ви понаписували? Ну, да, можливо, в флягі там була капля крові Артура, але вона йому не допомогла. Я теж, Саш, не покладаю на майки у цей якихось надій. Так, я ж кажу, що він якось легше цей бос, чим навіть попередній була жіночка з цими, як і там Дороті. Коротше, на минулому стрімі вона була. В фіналку я теж не фанат фіналок. I was only reborn for a few minutes before you and your men hunted me down like a beast. You were only reborn for a few minutes, and you'd already taken the life of an innocent woman. There is no way you'll ever let me be, McCullum. You'll always hunt me down, won't you? There is no escape, Leech. Kill me now, for there is no way you can sway me to your ideals. That's where you're mistaken. What do you mean? Так, ну давайте пощажу. Ух ти, можна вампіром його зробити. Прикольно, прикольно, але це мінус 1000 досвіду. Значить, я так думаю, що це неправильний вибір. Ну, я, в принципі, того і дідугана тоді не перевратив, тому що там мінус 1000 була досвіду. Давайте пощажу його. I'll spare you, McCullum. I'll offer you the mercy you never offered me. What is this ruse? This is no ruse, McCullum. This is me letting you go. After all, you and I are both trying to save this poor country in our own way. I'll kill you, Reed. Next time we meet, I'll end you. See? Progress already. You called me by my name. Until the next time. Goodbye, Hunter. Ось так ось. В принципі, цікаво, цікаво. Що там далі буде?
Ага, тепер я в театр цей повернусь. І тут, можливо, там і допоміжне завдання десь виконаю. Ну, якщо вийде. Тож мене не пускало в той театр, коли я йшов по допоміжному завданню. Чуть звичайний вампір не забив. Боса пройшов швидко, а вампіра звичайного не можу. Так, де тут цей театр? Ага. It's a leech! Kill it! Так, де цей театр? Я щось його загубив. А. Все, я просто трішечки не туди пішов. Привіт-привіт, Нікіта. Ласкаво прошу на мій канал і приємного перегляду. Так, ну що, я думаю, да, оце в головний прохід треба, вхід, точніше, заходити. So Priwen never left Doris's theatre after they invaded. They must be holding Edgar here in their new headquarters. Так, а давайте я допоміжне завдання виберу. Може воно мені покаже тут, а що... Десь тут і завдання є. Ой, ну, в принципі, тут його можна виконати. Die, vermin!
Так. Все ж таки взагалі, от, ну... Блін, другий раз сюди заходжу, другий раз мені подобається цей театр. Круто зроблено. Не знаю, такий якийсь, як наче він, ну, покинутий. Ага, бачите, вони там типа собі логово зробили. Тобто до цього, коли я тут був, не було там. Коротше, взагалі нічого, там було порожньо. Блін. Витривалість невчасно закінчилася. Блін, швидше завалив, чим цей. Я хотів з нього ще крові попити. Але виходить, що я його завалив. Ну ладно. Знайду десь крису. Так. Там записочка на столі, а ще щось тут блищить у нас. Давайте прочитаю записку. Так, це тут же ж я з попереднім босом бився в цьому театрі. Так, отчет Макалума. 11.06.18. Мається на увазі 1918. Я дочитав дневник. Доріс Флетчер. О, оце ж виходить, що Доріс Флетчер. Я з нею тут воював. Я дочитал дневник. Дорис Флетчер с болью и ужасом пополам. Господи, она собиралась распространить болезнь на весь Лондон, заразив всех, кто придет на следующий спектакль. Во многом именно благодаря этому я начал понимать, что происходит. Ее настоящее имя Дорис Джонс. Она была дочерью некой Харрет Джонс, которая долгое время находилась среди пациентов Пембрской больницы. Она ненавидела свою мать, но пользовалась своей известностью, чтобы повидать ее. Когда навещала страждущих Ист-Энда. Не знаю, что именно произошло, но каким-то образом мать заразила ее, прежде чем та вернулась в театр. Потом она превратилась в то чудовище, которое кровосос по имени Джонатан Рид наконец одолел. Присутствие этого вампира в той же больнице, где лечили Харрет Джонс, не может быть совпадением. Я убежден, что Рид глубоко вовлечен в распространение вампирской чумы, которая охватила Лондон. Я также убежден, что Соунси его сообщник, и вместе они планировали нечто куда более страшное, чем все, с чем сталкивались стражи прежде.
Думаю, мне стоит поискать ответы в старых книгах и манускриптах, которые сохранили стражи. Наверное, это будет полезно. Сейчас же мне нужно выслать патруль, чтобы выяснить, что происходит в Пембрській больниці. Виходить ось 11.06, 18 рік. Це тобто дата, коли проходить відбуваються події. Хоча тут, дивіться, наступна запись через, можна так сказати, місяць. А, ні, почекайте, місяць в початку, це ж Англія. Місяць спочатку, потім число, а потім рік. У них так. Тобто 11 місяць, 6 число, а тут уже 8 число. Ой, що, гра подумала, що я завтикав, чи що? Так, 11, то есть 8-11, 1918 год. Я 2 суток изучал пыльные записи и книги в хранилище. Боже, ненавижу эту пустую трату времени. Впрочем, поиск дал свои плоды. В мемуарах Уильяма Маршалла я нашел описание ситуации, подобной нынешней. Я вырвал эти страницы и забрал их с собой, чтобы еще раз вдумчиво прочесть этот кошмар. Существо, с которым маршал якобы сразился в 1666 году, собиралось уничтожить Лондон. Есть сходство с историей Дорис Флетчер. Болезнь, распространение инфекции, ненависть к живым, стремление потрясти весь город. Не сомневаюсь, что за всем этим стоял этот клятый древний кровосос Уильям Маршалл. И в том, что он вернулся, если стражи наконец смогут найти и уничтожить эту древнюю мерзость, это будет нашим величайшим достижением. Полагаю, в 1666 маршал сделал ровно то же, что Рид собирается сделать сейчас. Все из-за того, что эта тварь, кошмар, отказалась им подчиняться. Поэтому маршал уничтожил ее в 66-м, а Рид убил Дорис Флетчер, прежде чем она превратилась в такое. Не знаю, но эти двое явно работают вместе, и Соунси им помогает. Я сейчас же отдам приказ, чтобы его арестовали и допросили. Что же до Рида, это чудовище я уничтожу сам. Потом разделюсь с Уильямом Маршалом и с этим их кошмаром. Разделаюсь, выбачаюсь. Победа в нем будет за стражами Привена. Doris Fletcher was about to become a disaster. I'm getting close to having all the evidence. Так, я якийсь ключик іще знайшов. Угу, тут перехід, а тут що в нас? І тут перехід. Ну давайте. Ну, тобто не перехід, а просто... Блін, а що ж там за двері були? Мене тепер не покидає думка про ті двері, що я не зайшов туди. Ага, все. Я тут бував раніше. Я зрозумів, що це за двері. Просто я через них не проходив сюди, здається. Тут зачинено. Better go home, sir. Don't come any fucking closer. Дурний чи що? Що він мені то розповідає?
Нет би тікати на його по місці, побачивши мене. А він мені ще щось там приказує. Так. Ага, тут зачинено. Знову записочка. Давайте її прочитаємо. Рыцарь-вампир. Уильям Маршалл, забудьте легенду о нем, ту, которую вы, лентяи, и не слышали. Забудьте про пустую гробницу в церкви в темпле. Забудьте о тех из нас, кто погиб, пытаясь его найти. Мы, стражи, знаем, что он все еще где-то прячется. Это единственный факт, который мы должны помнить. Еще одна деталь, о которой нельзя забывать, это этот гаденыш умен. Сколько раз мы были уверены в том, что загнали его в угол, и сколько раз обнаружили в его логове мышь, пыль и паутину. Маршал был вампиром уже 1000 лет. Мы не справимся с ним, пока не изменим наши планы. Итак, я хочу задать вам несколько вопросов, лодыри, и хочу получить ответы до того, как мы обсудим новую великую охоту. Кто помог ему выбраться из логова под церковью в темпле? Мы точно знаем, что некому подрядчику заплатили за то, чтобы он вывез из церкви большой гроб. Это произошло за несколько лет до того, как мы осмотрели гробницу. О чем предатели из Братства Святого Павла говорили с маршалом, когда встретились с ним в Лондоне в 1785 году. Отчет об этой встрече сожгли, но еще остались свидетели, слышавшие, как маршал просил представить ему доступ к одной книге из библиотеки Братства. Что связывает маршала и это чудовище по имени Леди Блэквуд? Они переписывались. Шпионы Братства утверждают, что в 1786 году она приехала в Лондон, чтобы встретиться с ним, а в 1793 хотела тайно купить замок в Уэльсе. Но ее обнаружил наш бесстрашный наставник Кендалл Стоун. Видите связь? Что произошло за эти годы? Чем вызвано такое оживление? Ответьте на эти вопросы, братья, и вы найдете нашего главного врага, Уильяма Маршалла, старейшего вампира Англии, которому удалось избежать нашего праведного гнева. Знай своих врагов. Карл Элтридж, лидер Стражей Привена. Так, ще одну знайшов, да, записочку Стражей Привена. Та йо-моє, скільки тут записок цих буде. Мемуары Уильяма Маршалла. Братство Святого Павла наконец согласилось выслушать меня. Они предложили встретиться в соборе Святого Павла в Лондоне. Братья оказались весьма остроумными. Выбрали место, где я победил кошмар и одновременно потерпел. Я согласился на встречу. Там в священной тишине собора под взором Господним они выслушали меня. Братья признали мою победу над отродьем зла. Кьюас Мариум. Сотрясающая мужей. Ничего себе. Которая хотела сеять лишь смерть и мир вокруг себя. И мор. Признав мое желание спасти Лондон в 1666 году, они вняли моей просьбе, моему сжигающему стремлению остановить кровь ненависти. Мне обещали дать ответ. Глава Братства Святого Павла написал всего одну фразу «Слезы ангелов». Если верить ему, это древний рецепт снадобья, способного меня исцелить. Смыть черноту с души и очистить мою кровь. Благословен Господь. Больше сотни лет я искал способа избавиться от крови ненависти и, возможно, наконец нашел его. Вскоре ярости придет конец, и я смогу исправить то зло, что натворил, и искупить все свои погрешения.
Теперь же мне нужно найти необходимые ингредиенты для рецепта. Кровь чистейшего из сердец с кровью короля. Где раздобыть столь редкие составляющие меня не очень заботит. Время на моей стороне. Меня больше волнует последний компонент. Чистая эссенция чеснока. Боюсь, я буду в буквальном смысле слова испытывать адскую боль, принимая противоядие. Ну что ж, такова цена за очищение души и исправление прежних ошибок. Я готов вынести ради этого все. Blood of a pure heart, garlic, blood of a king. I don't understand. Perhaps this is what McCullum drank. I had better keep that in mind. Та, в принципі, тут багато цінної інформації, Саш. Прикрепленная записка. Сейф для улик. Вплоть до дальнейшего распоряжения этот сейф будет использоваться для хранения важных улик. Он будет постоянно заперт. Если вам понадобится его открыть, разыщите меня на 2-м этаже и возьмите у меня ключ. И не забудьте его вернуть, черт побери, Родни. Ага, тобто мені ключик треба знайти на 2-му поверсі десь. Ага, тепер відчинилася ці двері відчинилися. Так, він також був вампіром. Я, здається, до цього читав про нього. Edgar, can you hear me? Jonathan, is it really you? Easy. Easy. Save your strength. I'm getting you out of here. Don't try to spare me. As a physician, I know all too well when it's too late. Punctured lung, broken ribs, and internal bleeding. An accurate diagnosis, wouldn't you say? Edgar, what happened? They wanted me to confess. Beat me black and blue. Jeffrey McCullum ambushed me at the Pembroke Hospital. He was convinced you and I were responsible for the Skal epidemic. I never imagined that self-righteous fanatic would dare to attack us in the open. What became of him? To prove him wrong, I let him go. Really? You sure that was the wisest course of action? Time will tell. The most intriguing part of his accusation was that you and I were the pawns of some ancient vampire. William Marshall. Yes, they tortured me to make me confess the same nonsense. Edgar, as much as I would like to believe you, I have a few concerns that require clarification. What do you mean? William Marshall, for example. You speak of him as if you know him. How is that? Jonathan, I cannot say I'm ready for another round of questions. Why would the Guard of Priwen believe you and I created the vampire epidemic? Maybe due to our profession. Because I offered you shelter in my hospital. What can you tell me about William Marshall? Not much. History paints the story he was the greatest knight who ever lived. Amongst the immortals, he had a yet greater legend. Why is the Guard of Priwen so obsessed with him?
He was the only ancient vampire to escape the first great hunt launched by the Guard of Prewen in 1854. They believe he's an evil creature plotting his return. Why would he deserve such a reputation? I cannot say. The Brotherhood of St. Paul's Stole has next to no intelligence on him. All I know is that he's supposed to be the oldest of all the British vampires. Ну, в принципі, ось і тут і всі відповіді на питання є, що він вважається самим старішим цим вампіром в Англії. While investigating the epidemic, I read some of McCullum's findings. I think you have some explaining to do. I have nothing to hide, Jonathan. Nothing at all. Do you know Doris Fletcher's real name? No, I'm afraid not. Her real name was Doris Jones. She was the daughter of Harriet Jones. What do you want me to say, Jonathan? Do you remember when we suspected Sean Hampton of killing Harriet Jones? Yes. The terrible episode that came as a shock to us all. Harriet Jones faked her own death. When I found her in the sewers, she confessed she wanted everybody to pay for what happened to her. That woman was extremely bitter, full of hatred and festering anger. Doris Fletcher visited her mother at the Pembroke Hospital. That's how she first got infected. I know nothing about that. Miss Fletcher once came to visit the sick. That is all I know. No, Edgar, there is more. Doris Fletcher was Harriet Jones's daughter. They exhibited the same symptoms: blind hate and strong physical mutation. What does this sad story have to do with us? Come on, Edgar. Don't you see the pattern here? The epidemic, the link between Doris and Harriet, the suspicion of McCullum. How could I? I never saw Harriet Jones again after she fled the hospital. Do you know where we are? Doris Fletcher's theatre. This is where that hateful creature plotted to spread the epidemic across London. I only briefly met Miss Fletcher once when she visited the Pembroke Hospital. You say it was to see her mother. She seemed like such a sweet and graceful woman. My point exactly. The disease turned her into a bitter soul, driven by vengeance just like her mother, a symptom of all the infected patients. Certain diseases are known to produce similar effects. Rabies, for example. And rabies is not the devil at work. Doris and Harriet shared more than a hidden family bond. They were the embodiment of the epidemic and are linked to the Pembroke Hospital. Come on, Edgar, this is no coincidence. I swear I'm at a complete loss. All I did was administer vampire blood to cure old Harriet. There was no evil plan, no diabolical plot. You did what? I tested the regenerating and healing properties of vampire blood on Harriet Jones. My only intention was to find the cure for influenza, I swear. Whose blood did you use? William Marshall's? Mine? Lady Ashbury's. While transfusing her with human blood, humanely appeasing her hunger, I also kept samples of her blood for my research. You used her blood on Harriet Jones? My God, Edgar, that's unethical. You betrayed 2 of your patients at the same time. Right, I admit it. I boldly ventured into experimental realms, but I've killed no one to appease my thirst for knowledge, Jonathan. I'm no murderer. I never asked to become what I am, Edgar. You chose to conduct your rogue experiments. You have worked beside me. You saw what I'm doing at Pembroke Hospital. Jonathan, you know I'm not an evil soul.
just another victim of this tragedy. Бувай, Саш. Дякую за перегляд. Так, ну, я не знаю, що йому. Залишити його помирати, чи просто взяти і убити і випити його кров. Я не знаю, я думаю, залишити його. Ну, в принципі, залишити погибати це погане рішення, але, типа, вбити краще. Ну, щоб він не мучився, не страждав. Давайте я його залишу. Ні, давайте... Блін, не знаю. Але перевратити в вампіра точно не буду, тому що ще й мінус 3000 досвіду. Та залишу його помирати. Yes, Edgar, you're about to die. I won't say it's fair, but I can't say you don't deserve it. Your words hurt deeply, Jonathan. But they come from a friend. I helped you, remember? Yes, I remember. The second I saw you in that bar, I knew we would accomplish great things, you and I. I thought you were a vampire, till you brandished that cross. You looked so lost when you opened that door. For a few seconds I thought you were there to kill me. I think we were both afraid. And now, I feel true fear. Is there an afterlife? What will become of me when I'm dead, Dr. Reed? I really cannot say, Dr. Swansea. In the end, life betrays us all. Так, отримав якесь досягнення. Рішить судьбу Едгара. Угу. Коротше, але і втратив якісь зв'язані з ним дії. Ну, в принципі, тут завжди так. А дивіться, всі головні ці на локації, чуваки, всі мертві. Так, ну добре. Давайте тоді... Так, тут якась записочка. Старое любовное письмо. Лондон, 12 мая 1912 год. Мой прелестнейший друг. Все готово к нашему путешествию во Францию. 17-го мы выезжаем из Дувра, и все лето проведем в Париже. Я мечтаю отведать все, что может предложить этот город. Вместе с тобой. Музыку, еду, театр, архитектуру, духи, моду. И тебя. О, какое это будет наслаждение. Я уже написал своим друзьям-художникам, они, как и я, мечтают увидеть тебя на сцене французского театра. Там будет Эдмонд Ростон. Я знаю, как тебе нравятся его работы. И я надеюсь, что он познакомит нас с великолепной Сарой Бернер. Это стало бы величайшим достижением нашего путешествия. Мечтаю поскорее тебя обнять, моя радость, и снова напиться из источника твоего божественного таланта. Преданный тебе Колхун. Отак от. Ага, це той мужичок, відкрилось до нього завдання якесь. Це так, блін,
Обходив, а там бац, відкрив і все. Ага, від сейфа. It's locked. Від сейфа ключик на другому поверсі, я, здається, згадав, я там прочитав. Спробую знайти ключик. Давайте на другий поверх. Так, і де цей ключик можна знайти? I can't believe I'm doing this. Best be moving on. There's one of them. Fucking kill it all you just said. Die, leech! Die, beast! I have it. I can now open the box. Так, ну ось я, в принципі, ключик і знайшов. This is despicable. I really don't know if I should read this. Так, личная записная книжка. Ох, ё-моё, тут читати. Не знаю, читати чи не читати. Та давайте я, мабуть, пропущу, бо тут реально дофіга тексту. I can't believe it. А, ну він все ж таки засчитав, що... тобто я її все ж таки прочитав, виходить. Хоч я відкрив. Давайте тоді подивлюсь, що там раз. Щоб я знав, про що хоч буде йти мова в цьому, в діалогах. Так, личная записная книжка. 8 января 1918 год. Карты тревожат меня. Они постоянно предвещают смутную, но страшную опасность. И это не ужасная война, а что-то другое. Нужно отозвать легатов обратно в Лондон и приказать им докладывать обо всех необычных событиях. 15 марта 1918 год. Что-то в самом деле происходит. Карты продолжают скрывать рядущее. Понятно только одно. Приближается нечто такой невообразимой силы, что карты не могут полностью отобразить его природу. Все легаты, кроме одного, вернулись в Лондон. У одного слишком важное задание в Лхасе, которое нельзя отменить. Единственное, что удалось отметить, это частые встречи Алоизия Доусона с членами клуба «Аскалон». Пока что об этом можно не беспокоиться.
24 июля 1918 год. Началась ужасная эпидемия, и мне это совсем не нравится. Я снова отправил легатов за границу, чтобы защитить их от болезни, а также чтобы они узнали о причине этой чумы. Я не до конца убежден в том, что болезнь имеет естественное происхождение. В прошлом внезапно начавшиеся эпидемии часто были связаны с действиями вампиров. Мы должны быть начеку. 17 августа 1918 год. Во всех концах света разрушаются семьи, гибнут сотни тысяч людей. В наших сердцах поселилась печаль и отчаяние. Эта эпидемия – проклятие. Сообщения из каждой страны подтверждают, что эта катастрофа не знает границ и пределов. Хорошая новость состоит в том, что болезнь, похоже, отступила. Плохая в том, что карты по-прежнему предвещают опасность. Так, 19 сентября 2018 год. Карты с самого начала говорили правду. Нам грозит опасность. Первый признак этого – возвращение Стражей Привена. Сам Джеффри Маккалум вернулся в Лондон. Он активно ведет поиски и набирает бойцов для новой кампании. Чтобы я не думал о методах Маккалума, надо признать у него прекрасное чувство опасности. Все мы должны быть начеку. 21 сентября 2018 год. Маккалум зря времени не терял. По крайней мере, 3 своим ищейкам он поручил следить за мной. Снова эта ненависть, эти приемы. Они будут изучать все мои перемещения, моих знакомых, мои действия. Знаю, они убеждены в том, что я бессмертный, что злоумышляю против них, против всех людей. Глупые охотники, у меня нет времени разбираться со всем этим. Да, у меня есть свои тайны, но я не тот враг, которого они ищут. Но в одном они правы. Этого катаклизма не избежать. 15 октября 2018 год. Во второй раз с тех пор, как я возглавлял братство Святого Павла, я опасаюсь за судьбу этого города. Скали вторгаются в Лондон и другие части страны. Нет, не вторгаются, они уже здесь, они среди нас. Зараженные выпустили их на свободу. Наблюдатели братства сообщают, что вампиры прибывают сюда со всей Европы, радуясь возможности полакомиться невинными, страдающими жертвами. Страна, какой мы ее знаем, возможно, уже на краю гибели. Мы до сих пор не знаем, кто действует против нас. Так, 26 октября 2018 год. Карты до сих пор тревожат меня, словно источник настоящей опасности. Еще не определен. Я убежден, что стражи Привена собираются открыть вторую великую охоту. Только так можно объяснить последние действия Маккалума. Размещение командных пунктов по всему городу. Создание нового оружия. Ограбление для финансирования этого дорогостоящего проекта. Я знаю, если они решат выследить всех известных вампиров Англии, в списке будет и мое имя. Но сдаваться я не собираюсь. 17 ноября 2018 год. Нападение стражей Привена неизбежно. Разведчики и патрули с каждой ночью подбираются все ближе. Я даже не могу их упрекнуть, ведь ситуация критическая. Судя по некоторым сообщениям, в город вернулся рогатый вампир. Однако я по-прежнему поражаюсь их слепоте. Почему они все еще считают меня врагом? Неужели я не доказал, что я их союзник? Разве я не делал все, чтобы защитить смертных? Это последняя запись в этом дневнике. Помилуй Господь нашу душу. Фух, нарешті дочитав, блін. Це, звісно, прикольно, воно лор розширює, але воно трішечки набридає. Постійно читати, читати і читати. Так, ну давайте я буду шукати звідси вихід.
Так, вихід знайшов. Чекаємо загрузочки. Завантаження. О, настільки довго, настільки і ці записки всі. Так, вийшов. Сюди віднести можна записочку віддати. А це вже по головному завданню. Так, ну давайте я все ж таки, мабуть, віддам записочку. Я просто не розумію, що це по головному завданню, як сюди потрапити. Там якісь проходи чи що? So Harriet Jones became the original carrier when Edgar gave her vampire blood. I must tell Elizabeth. Угу. Ще тепер до Елізабет прийти. А, ну це якраз по сюжету і буде до Елізабет прийти. Тепер зрозумів, в чому там. От падлюка. Зрозумів, чому маячок в іншому місці показує, тому що це вхід у приміщення. Привіт, адмін. Ласкаво прошу на мій канал, приємного перегляду. Так, я вірно йду, да? Вірно, нормально. Так, дістанусь. О, давно я їх не зустрічав. Так, звичайно, дозволяю. Тільки зараз я тут всіх переб'ю, щоб міг відповідати. Блін. Оце от все питання. Це важка відповідь буде. Тобто для мене питання таке. Диви, я і читав і книги, і грав в перші дві частини гри. Коли грав в ігри, то мені подобалась Тріс. А коли прочитав книги, тобто вийшло так, що я спочатку гру першу проходив, а потім книги. Я такий вже більш розширену відповідь дам. І мені більш, мабуть, подобалася спочатку Тріс, а потім Єні. Ну, а потім, як прочитав книги, то мені більше сподобалась Єніфер. Тому, мабуть, я дам відповідь, що Єніфер. Давай наступне питання. Так, це треба в підвал сходити. Мабуть, відьмачка. Ну, не мабуть, а відьмачка даю відповідь. А це не можу дати відповідь, тому що це, я так розумію, ти про доповнення, а я не проходив третю частину і не знаю відповіді. Ну, тобто не можу вибрати, тому що я не проходив. Так, давайте я з ним поспілкуюсь, віддам йому завдання. Jonathan Reed. Can I help you in any way? I found your notebook. The one the guard of Prewen stole from you. And you've brought it back to me. That's excellent news, Jonathan. Were you able to keep yourself from reading it? No. The oldest temptation of all. If Pandora herself did not pass the test, I suppose I should not blame you for your curiosity. So you're not angry with me? Why should I be?
To live is to make choices, Jonathan. And you made yours. Now give it to me, please. Так, віддав йому записочку. Все, більше з ним... Ага. О, давайте отут задамо йому питання. Tell me the truth, Usher. Are you a vampire? By the stole, you really thought you could force Usher Talltree to yield to your little mind tricks like an oblivious mortal? Why can't I force you to answer me then? I'm the primate of St. Paul's Stole. It comes with certain advantages, like accessing the greatest library in the country and avoiding answering certain questions. So, are you or are you not a vampire? As a brilliant man once said, to be unambiguous could only be to one's own detriment. Не хоче він нам відповісти, вампір він чи ні. Until we meet again. I rarely wander, yet it amuses me to converse with your kind. Cards never lie, but they are never easy to read. Ця гра, ну не знаю, мені якось так і подобається. І є тут такі нюанси, наприклад, що з геймпада не дуже зручно деякі аспекти. Наприклад, біг. Біг стоїть на нолику, і коли ти повертаєш от зараз в бок, то тобі треба біг відпускати і повертати в бок. Це трішечки незручно. До бойовки, ладно, я вже звик, тому, в принципі, геймплей, такий, плюс-мінус нормальний. Мені подобається. Але тут дуже багато діалогів. Треба дуже багато читати. Оце ось мені трішечки, скажімо так, не подобається. Але, з другої сторони, ці діалоги дуже доповнюють лор, розповідають про всесвіт гри і все таке. Тому це невід'ємна частина. Я б сказав, що гра нормальна, але на разочок. Отак от. Пройти і забути. Це для мене. Це моя думка. Мій модератор, цей, який сьогодні прогулює, її двічі проходив. Йому навпаки вона сподобалася. А мені так. Нормальна гра. Непогана. Ось так. Оця ось анімація спринту, да? Прикольно. По лору гри це вампіри дуже швидко переміщаються, і тому цей. Чи оця ось анімація, оце спринт. Це спринт. А оце. Це, коротше, швидке переміщення. Але він щось не хоче в мене швидко переміщатися. По лору гри тут це вампіри дуже швидко переміщаються, а не телепортуються. Якщо що. А він не хоче в мене. О! Отак от. Так, я вірно йду? Наче вірно. Швидкого бігу, я зрозумів. Оце ось. Да, такий прикольний біг. Взагалі нормальна гра, мені подобається, в принципі. Тут деякі аспекти, то можна так сказати, то всього-навсього дрібнички. Нічого собі, я оце тільки зараз додумався, це ж він, мабуть, і фуфайку прокусює, щоб його вкусити за шию. Та йо-моє, скільки вас тут буде? Ого, 33 рівень.
Так, шукаємо. Ага, все, знайшов. Вхід до будинку леді Ешбері. Мені чимось цей спринт нагадує Асасінів. От у них щось типа такого теж здається мені, може помиляюсь. Так, ну я думаю, з нею поспілкуюся і можна вже завершувати стрімчик. Що тут мені розповість? О, вона вже портрет домальовує, мабуть. Ой, вибачаюсь, дописує. What is it, my dear? I'm afraid it's bad news, Elizabeth. The worst, actually. Please, speak up. Edgar is no longer in McCullum's grasp. I resolved that matter. Where is our good friend now? Is he well? He was mortally wounded. I put an end to his misery. That is terrible, Jonathan. And yet you did what you must. The poor man. Edgar Swansea was responsible for the Skal epidemic, Elizabeth. It was he who unleashed the deadly scourge upon London. What? Are you certain? This is the most terrible accusation of all. He confessed everything to me. He sought to cure the disease, to exploit vampire blood to stop the epidemic. But he unwittingly gave birth to a catastrophe. All those poor victims. How could he do it? What happened? Так, і що тут написати? Чого, відповісти, кажу, написати. Edgar gave no heed to ethics. His theory could have been proven to be correct, but he abused the confidence of his patients to test it. I must say I'm shocked, Jonathan. Who would have thought it? And the poor patient. Let me guess. It was Harriet Jones, was it not? Yes. That explains how Doris Fletcher was infected, and how she became an Icor. She secretly visited her mother at Pembroke. Then we have no choice. We must act quickly, Jonathan. We must return to the sewers and put an end to the threat poor Harriet embodies. I have one more matter to discuss with you. Harriet Jones was the primary case, but do you know what a healthy carrier is? There is a tone in your voice that frightens me, Jonathan. What are you trying to say? It was your blood Edgar used for his experiment on Harriet Jones. What? No. No. This can't be. Oh, God. Elizabeth, are you all right? No, I have to go. What do you mean? Leave me alone. Save the city, Jonathan. Save what can be saved. Elizabeth, I need answers. Why did your blood Stay cause away this? from me. Please. I swear I never was your enemy. Wait! No! Elizabeth! Так, отакі от справи. Виходить, що її кров є цим. Є, можна так сказати, заразою. Так, ну що, в принципі, з нею поспілкувалися. Так, треба якісь зібрати інгредієнти. Це для продовження гри. Ну, добре, тоді, мабуть, я вже завтра буду збирати ці інгредієнти, бо вже 2 години 20 хвилин прострімив. Ну, сподіваюсь, що за завтра я і пройду цю гру. Але там буде, в принципі, видно. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Всім гарного вечора.
Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і діліться моїми стрімами. Завтра, як завжди, приходьте о 17:00 і цей, мабуть, дзвіночок поставте, бо я знаю, що не всі це роблять і пропускають мої стріми. Ладно, я не знаю, ну, так. Так, ага, ось все, знайшов, як вийти. Все, дякую, всім пока.